Юлія – активна донорка. Почала здавати кров у 2015 році. Розповідає, займатися доброю справою почала, щоб врятувати близьку людину. У мене просто попало, мій папа в 15-му році в реанімацію, нам необхідна була кров, і ну, как-то вот все мої друзі відкликнулись, вместо 6 донорів у мене було 12. Как-то я вот сама себе тогда пообещала, что помогать бесплатно, совершенно это нужно, это необходимо, и для этого ничего не нужно, просто нужно вести здоровый образ жизни. Юлія за рік проходить цю процедуру 4 рази. За 5 років вона здала кров 17 разів. Поставила собі за мету стати почесним донором України. Для отримання звання необхідно пройти 40 кровоздач. Після процедури донорку частували млинцями. Замечательная акция, очень вкусные блинчики. И как бы я считаю, что это должна быть дополнительная доп. Мотивация. Как бы это приятное завершение вот этой процедуры, как бы сдачи своей крови и помощи другим людям, которые нуждаются в этом. Роздачу нетипових для донорів смаколиків приурочили до Масляної. Сьогодні було спечено більше 100 млинців. У нас акції ці проводяться регулярно. В цьому місяці це вже друга акція. Перша акція була на День закоханих. З 9-ї години вже пройшло більше 50 донорів. До млинців пропонували і різні заправки. Вишня, мед, клубника, абрикоса і сливи. До акції на Масляну долучилися благодійники. Усім донорам вручали корисні подарунки. Ми, як від фонду, даримо подарунки від наших партнерів, такі різні сертифікати, ми вручну роботу, в знак благодарності людям, які дійсно роблять велику роботу, дуже полезну роботу. До здачі крові готується Владислав. Як донор відвідує банк крові далеко не вперше. Каже, що корисний в цьому, адже має рідкісну групу крові. У мене 3-30 рідка група крові. Таких кров мало, як я знаю. У мене в сім'ї тільки 3 чоловік, така група крові. Їх крові не вистачає. Лікарі кажуть, що донорство не тільки можливість врятувати чиєсь життя, воно також корисне для власного здоров'я. Ці донори, які регулярно здають кров або плазму, йде поновлення клітин крові, стимуляція кровотворної імунної системи. Уже от період січень-люди, коли люди хворіють, ті люди, які регулярно здають кров, вони менше хворіють на простудні, вірусні інфекції, знижується ризик захворювань серцево-судинними захворюваннями, інфаркт міокарда, атеросклероз сосудів. Це теж гіпертонічна хвороба менше зустрічається. Практично вони менше боліють, а ніякі взагалі не боліють. Вони приходять і говорять, ми себе дуже гарно чуємо, коли здаємо кров. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.